Позитивний тест на ковід минулої доби отримали 50 жителів Одеської області, з них 11 – одеситів. З початку пандемії у регіоні зафіксовано 139 681 випадок зараження. У Мінохорони здоров'я повідомляють про 3 летальні випадки від ускладнень за добу. В інфекційній лікарні у важкому стані перебувають 74 пацієнти, четверо підімкнені до апаратів ШВЛ. Більше 300 пацієнтів отримали негативні тести, продовжують хворіти 1794 одесити. Для госпіталізації пацієнтів в опорних лікарнях наявні 578 ліжок. Експерти зазначають, що стабільні показники пов'язані, зокрема, із вакцинальною кампанією. Для тих, хто зареєструвався на щеплення у застосунку «Дія», у неділю 6 червня запрацюють 3 центри вакцинації від COVID-19. Пройти імунізацію можна з 9 ранку до 5 вечора за адресами, які ви бачите на своїх екранах. Прищеплювати бажаючих будуть коронаваком, попередньо запрошуючи у телефонному режимі. У пріоритеті – літні люди та особи з хронічними захворюваннями.